Першим питанням під час відкритих слухань регіонального представництва Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, а також КП «Харківські теплові мережі», 14 листопада присутні обговорюють незаявлені раніше теми, а можливість потрапити на ці слухання. За декілька хвилин до початку обговорення на вході залишається до 20 харків'ян, через те, що всередину запускають не всіх, частина людей залишається за турнікетами. Препятственный доступ всем желающим на эти общественные слушания. Сейчас вы этого не делаете. На водоканале было полтора месяца назад такое же слушание. Там было зарегистрировано процентов 20-30. Но они не упирались, и они и всех пустили. Представники міськради та комунального підприємства посилаються на процедуру проведення слухань і правила допуску на територію підприємства. Пройти до актової зали спочатку дозволяють лише харків'янам, які зареєструвалися заздалегідь. Ми не займайтеся своєю роботою. Ми друг друга знаємо вже не перший. Пустіть людей, все буде нормально. Существує порядок проведення відкритих слухань, які затверджені постановою Нацкомісії. Подождіть. Правильно, відкриті, но это об'явлення висело на сайті Нацкомиссии 20 дней. Там было написано регистрация всех участников до 10 числа. Через майже півгодини після початку обговорень до зали, де проводяться слухання, все ж заходять декілька людей, які досі залишалися по іншу сторону турнікетів. Активісти зауважують, на відкрите обговорення складно не тільки потрапити, а й дізнатися про його проведення. Інформація про такі слухання, а їх восени було проведено вже декілька, для більшості містян досить закрита. Повідомлення можна побачити лише у спеціальному розділі на офіційному сайті. Про більш масштабне повідомлення споживачів мова не йде. Тим часом комунальники та начальник регіонального відділу НКРКП відповідають, усі бажаючі взяти участь в обговоренні таку змогу отримали. Ми розглядали питання про внесення змін до деяких постанов НКРКП щодо тарифів на теплову енергію для потреб бюджетних установ, релігійних організацій та інших споживачів, крім населення, по КП ХТС. Этот вопрос ми розглядали в сентябрі місяці, як я вам сказав. Значить, присутствовали всі. И до этого, кто хотел, можно было дать свои пропозиции КП ХТС. Затем по инвест-программе мы рассматривали 5 октября. То же самое, все, кто хотел, присутствовали. Згодом присутні переходять до основних тем громадських слухань – коригування вартості комунальних послуг та затвердження інвестиційної програми підприємства на 2017 рік. Цього разу комунальники пропонують знизити тарифи для населення, щоправда, лише на 0,4% від нинішньої ціни. Зниження тарифів произошло за счет того, що зі структури тарифів були убрані затрати на періодичну перевірку приборів учету гарячої води. И уменьшены затраты на прийом платежей, по прийому платежей єдиним расчетним центром нашим. Щодо затвердження інвестиційної програми підприємства КП ХТМ, а це більше 100 мільйонів гривень, то ці гроші, говорять комунальники, планують витратити, зокрема, на реконструкцію зношених мереж та встановлення приладів обліку. За нами зафіксується в нашому тарифі сума 102 мільйони, вона зафіксується. Эти денежные средства, они то, что мы не успели, допустим, реализовать в этом году, а это порядка 20 миллионов, то есть мы уже реализовали, то есть оставшиеся средства, они будут аккумулироваться на спецсчете, с которого, в принципе, денежные средства взять нельзя, и они будут использованы в следующем году. Тим часом активісти говорять, перед затвердженням програми підприємства або прийняттям рішень про зміну вартості послуг для населення необхідно провести ретельну перевірку діяльності підприємства та проаналізувати ефективність роботи керівництва КП. Тільки протягом першого кварталу 2017-го збитки ХТМ склали більше 300 мільйонів гривень. У минулому році – понад мільярд. Я вважаю, що потрібно робити реальний аудит, дивитися, на які втрати, из-за чего административные потери, насколько эффективна структура предприятия, насколько есть вообще необходимость, может, некоторые харьковчане достаточно там обладают каким-то желанием переходить на автономное отопление, а не на централизованное. Протоколи проведення відкритого обговорення питання щодо схвалення інвестиційної програми КП «Харківські теплові мережі» на 2017 рік та щодо коригування тарифів оприлюднять на офіційному сайті підприємства, а також надішлють до Києва і чекатимуть на відповідь від нацрегулятора. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство «Тільвідіння новості».